Слава Україні, слава Збройним силам України і вітання усім, хто приєднується до нашого ефіру. 24-й канал у режимі марафону продовжує розповідати найважливіші новини з України та світу цієї години, як і наступної. Для вас у студії працюю я, Софія Трощук, із важливої інформації. Починаємо, адже цей ранок був, знаєте, такий наповнений повітряними тривогами через російські загрози, які потенційно могли з'явитися в українському небі. І от об 11:15 повітряні сили Збройних сил України попередили про те, що у Дніпропетровській області є ракетна небезпека, а вже об 11:16 з'явилася інформація про вибухи у Кривому Розі. Деталей поки що не знаємо, але на карті повітряних тривог на Дніпропетровщині все ще лунає сирена. Місцевих жителів закликають не фотографувати, не знімати наслідків, так і бути в укриттях до відбою повітряних тривог. Спостерігаємо за інформацією, сподіваємося, що це працює протиповітряна наша оборона, якій ми дуже і дуже вдячні. Чекаємо на офіційні деталі, до них зберігаємо інформаційну тишу, як просить місцева влада. Ми ж до цієї години ще трохи поговоримо про важливе, про інформацію, яка надійшла від Служби безпеки України. З'явилися нові деталі. Нові деталі справи Ігоря Коломойського, який за матеріалами СБУ нині отримав підозру. Отож, повідомляють в СБУ, що спецпризначенці та Бюро економічної безпеки повідомлення про підозру у вчиненні злочинів отримав фактичний власник великої фінансово-промислової групи Ігор Коломойський. Підозра оголошена за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 190 «Шахрайство», стаття 290. Дев'яте – це легалізація або відмивання майна, одержаного злочинним шляхом. Встановлено, що впродовж 2013-2020 років Ігор Коломойський легалізував понад півмільярда гривень шляхом їх виводу за кордон, використовуючи при цьому інфраструктуру підконтрольних банківських установ. Досудове розслідування за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора ще триває. Будемо чекати на нові деталі. Я ж нагадаю, що ще у вересні детективи НАБУ провели обшук у Ігора Коломойського. Йдеться, звісно ж, про 2022 рік. Правоохоронці вилучили документи, гаджет, а також скачали його в міст. Сам бізнесмен тоді у коментарі пресі заявив, що про це нічого не чув, про ці начебто обшуки. Той обшук у Коломойського, як стверджують журналісти BBC, відбувся через пару тижнів після оголошення підозр 8 особам щодо заволодіння майном та коштами Укрнафти на суму понад 13,3 мільярди гривень. Ці підозри отримали колишній голова правління Укрнафти та ще низка представників компанії. Справу відкрили тоді за статтею про заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем за попередньою змовою осіб в особливо великих розмірах. Тоді НАБУ повідомляло, що слідство встановило низку епізодів, за якими «Укрнафта» укладала та проплачувала договори по купівлі-продажу нафти та нафтопродуктів, які виявлялися фіктивними, а кошти виводили на офшорні рахунки. За даними слідства, компанії, з якими укладалися договори постачання нафти, були пов'язані з компаніями групи «Приват», яку контролювали Ігор Коломойський та його бізнес-партнер Геннадій Боголюбов. Також вони контролювали близько 40% «Укрнафти», найбільшої нафтовидобної компанії України. В лютому 2023 року Служба безпеки України та Бюро економічної безпеки завітали додому до Ігоря Коломойського. Вже на той раз він не міг говорити, що нічого не чув про ці обшуки, бо ж у мережі з'явилися світлини. Спецпризначенці провели обшук вдома в олігарха у Дніпрі. Тоді було відомо, що розслідування стосується все тих же махінацій навколо «Укртатнафти» та «Укрнафти». Я ж нагадаю, що Ігор Коломойський – це український олігарх, політик і колишній управлінець єврейського походження, співвласник групи «Приват» 2020 року. За оцінкою OCCRP входив до четвірки найбільших корупціонерів світу через звинувачення у крадіжці 5 мільярдів доларів Приватбанку через низку офшорів. Знаменита особа Ігоря Коломойського також є за кордоном, адже він фігурант бази миротвориця. З 5 березня 2021 року перебуває під санкціями США у зв'язку з причетністю до значної
корупції. Ось так справа розвивається зараз. Ми чекаємо на більше коментарів від Служби безпеки України. Чекаємо, як завершиться досудове розслідування цієї потенційно великої, величезної для України корупції. Розуміємо, що такі речі потрібно викорінювати не лише у час війни, у мирний час також. Тож будемо сподіватися, що вже незабаром правоохоронці повідомлять нові важливі деталі того, що відбуватиметься надалі. Доки цю справу тримаємо, знаєте, на пульсі, тримаємо руку на пульсі ось цієї справи, нагадаємо собі ще одну історію, яку не маємо у жодному випадку забувати. Поговоримо зараз з вами про теракт в Оленівці. Це терористичний акт, який російські окупаційні війська здійснили у ніч з 28 на 29 липня 2022 року у селищі Молодіжному Оленівської селищної ради проти українських військовополонених захисників Азовсталі у Маріуполі. Від вибухів на території колишньої виправної колонії, де отримували українських захисників, підтверджено 53 загиблих полонених. Понад 130 було поранено. За даними росіян, у бараці перебувало 193 людини. Я нагадаю, що з серпня 2014-го установа перебуває у тимчасовій окупації, не працює. З 24 лютого 2022 року Збройні сили Російської Федерації на її базі створили фільтраційну тюрму. Важкі події для України, важкий час для України. Я нагадаю, що тоді захисники Маріуполя отримали наказ здатися у полон. Знову ж таки, були і міжнародні гарантії, і міжнародні організації мали включитися у цей процес. Рідні не зовсім знали, що відбувається. Велика кількість військових з'явилася і на тимчасово окупованих територіях України, так і на території Російської Федерації. Не всіх ще повернули додому, але ми дуже і дуже сподіваємося на те, що вдасться повернути кожного і кожну. І дуже, дуже сподіваємося, що міжнародне розслідування у справі Оленівки триватиме. І Російська Федерація, яка цинічно вбила військовополонених, а потім ще, я нагадаю, намагалися вони брехати, що це Україна, начебто Хаймарсом стріляла, так, щоб Російська Федерація отримала справедливе покарання на міжнародному рівні. Я нагадаю також, що ОСІНТ, розслідувачі, аналізуючи світлини, які тоді з'являлися у публічному просторі, які ми з вами щойно переглядали на екрані, заявили, що це не приліт, це вибух, який трапився саме зсередини, принаймні на це вказують усі світлини. Ось ще раз можемо переглянути їх зараз на екрані. Знаємо, що міжнародне розслідування у цій справі триває, і знаємо, що міжнародні, от вибачте за тавтологію, інституції у цій ситуації повели себе достатньо убого, як от, в принципі, під час російсько-української повномасштабної війни. Інформації з'являлося дуже мало, зв'язку із цими військовополоненими не було. Не маємо права забути про те, що відбувається. Сподіваємося, що держава теж контролює цей процес і пам'ятає про нього щодня. Ну, а про те, якою ситуація є на загал і на зараз, розпитаємо у нашої гості. Сестра вбитого в Оленівці військовополоненого Ксенія Прокопенко з нами на прямому зв'язку. Ксенія, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Доброго дня. Вам дякую, що запросили. Я б хотіла, аби ми... Мене чутно? Так, так, чути і видно. Сподіваюся, мене також. Так. Я б хотіла, аби ми цю історію з самісінького початку проговорили. От ваш брат, він перебував на Азовсталі, він один із захисників Маріуполя. Чи могли б ви пригадати, що тоді розповідав, чи був із ним зв'язок, як вдавалося отримувати інформацію від нього? Так. Дійсно, мій брат Ігор Прокопенко, він тримав оборону спочатку в Маріуполі зі своїми побратимами, потім він перебував на Азовсталі. І за весь час оборони Маріуполя, тобто це за 86 днів, у нас був зв'язок, можливо, 5-6 разів. Він зазвичай або писав, або телефонував в месенджері.
Він взагалі розповідав по мінімуму щодо ситуації на Азовсталі. Він ніколи не скаржився на умови. Ми тільки з новин і з відео з командирів знали про жахливу ситуацію на Азовсталі і знали про те, що у хлопців немає достатньої кількості води, їжі та медикаментів. Ігор натомість завжди питав про батьків та про молодшого брата, тому що на той час вони знаходилися на тимчасово окупованій території, і він за них дуже хвилювався. Як ви дізналися про те, що він в Оленівку потрапив? Як з'ясували от події того вечора, коли з'явилося повідомлення від президента, так, від військовослужбовців, стосовно того, що виводять оборону Маріуполя саме у полон? Як далі розвивалися події? Чи була якась інформація, можливо, від держави або від міжнародних організацій, які, зрештою, пообіцяли курувати цей процес, от назвімо це так? До теракту в Оленівці я точно не знала, що мій брат знаходиться саме там, тому що, як ви знаєте, Червоний Хрест, він був присутній під час евакуації наших військових з Азовсталі, але він не був там присутній 16 травня. І як я потім дізналася від хлопця, який повернувся з полону у вересні 2022 року, мій брат виходив з Азовсталі саме 16 травня, тому він був підтверджений та верифікований Червоним Хрестом. Також він не був підтверджений Росією під час його подальшого перебування в полоні. В Оленівці жодна українська або міжнародна організація не змогли надати нам точну інформацію щодо місця перебування мого брата. І тільки 30 липня, коли я побачила свого брата у списках загиблих в теракті, які були викладені в російських медіа, я дізналася, що мій брат, скоріше за все, був саме в Оленівці. Як згодом розвивалися події, інформація була про те, що родини загиблих почали отримувати результати ДНК-тестів уже після того, як тіла передали Україні. Чи могли б ви нам про ось цей період розповісти? 10 жовтня минулого року були повернуті тіла вбитих в Оленіві, і вже наприкінці року були перші результати ДНК-тестів і перші похорони вбитих. Наша родина отримала остаточний збіг ДНК лише 20 травня цього року, тобто через більше ніж півроку, як тіла були повернуті в Україну. Якою зараз є комунікація із родинами загиблих і тих, хто досі у полоні з боку держави? Звісно, ті деталі, які от безпечно розповідати на широку аудиторію, так і як міжнародні організації комунікують із родинами, ну або із нашою державою? Я б хотіла спочатку сказати щодо наших українських інстанцій, організацій, тому що ми звертались до Офісу Президента і, на жаль, ми не отримали відповіді щодо зустрічі з Офісом Президента. Також просили зустрічі з командиром Азовом Денисом Прокопенко, який на початку липня повернувся в Україну. Зустріч поки що ще не відбулась, але ми дуже сподіваємося, що вона відбудеться в найближчому майбутньому. Також, звичайно, комунікуємо з Червоним Хрестом та ООН, які були гарантами життя та здоров'я хлопців, які виходили з Азовсталі. Я б сказала, що зараз реакція взагалі міжнародних організацій не є достатньою, як для того, що вчинили росіяни з нашими військовополоненими в Оленівці. Тобто немає належного розслідування. Ще це в цьому підвішеному стані. Як родини зараз об'єднуються, як дізнаються інформацію про загиблих і тих, хто зараз перебуває у полоні, чи от є громадські організації, інші об'єднання для того, аби координуватися? Бо ж, на жаль, дуже часто буває таке, що про військовополонених, йдеться не лише про гарнізон Маріуполя, а дізнаються через от знайомих, збирають ось ті невеличкі вісточки по якихось пазлах,
намагаються скласти картину, де перебуває військовополонений, у яких він умовах, тому що російська сторона цинічно нехтує усіма правилами. Тож, чи вдається от об'єднуватися в такі ініціативні групи для того, аби більше інформації отримувати? Так, зараз родичі постраждалих в теракті в Оленівці зналися в громадську організацію «Спільнота родин Оленівки». Я також є учасником цієї спільноти. І наразі в нашій спільноті більше 140 людей. Це загиблих або поранених під час теракту в Оленівці. Ми спілкуємось майже кожного дня, обдумуємо, що ми можемо зробити, куди ми можемо звернутись, задля того, щоб дізнатись, де зараз знаходяться поранені в Оленівці, і також, куди ми можемо звернутись, щоб сприяти розслідуванню теракту. Як громадяни України, тобто всі наші глядачі, наприклад, які доєднуються до ефіру, можуть допомогти родинам, можливо, військовополоненим, чи є у нас якісь методи для того, аби діяти у цій ситуації? Я вважаю, що основний спосіб – це не ігнорувати того, що в ніч з 28 на 29 липня 2022 року наших військовополонених жорстоко вбили і покалічили в Оленівці. І кожного дня пам'ятати про те, що Росія вбиває і катує наших захисників в полоні. Я неодноразово чула таке, що люди уникають читати або дивитися про теракт в Оленівці, бо для них це важко і неприємно, або вони відносяться до цього як повсякденного. Бо всі вже звикли до того, що Росія вчиняє звірства. Але ми не маємо права відвертатися від захисників, які постраждали в теракті, бо в тому числі завдяки їхнім зусиллям Україна вистояла навесні 2022 року, і зараз ці захисники знаходяться в жахливих умовах без надання належної медичної допомоги. Я вважаю, що злочин, який скоїли росіяни в Оленівці, повинен закарбуватися в пам'яті українців, але, звичайно, для цього українці повинні бути небайдужими. І з практичного, що можна зробити вже сьогодні, це підписати петицію для започаткування на державному рівні Дня скорботи та вшанування пам'яті захисників, які були стражені внаслідок теракту в Оленівці. Це найменше, що зараз можна зробити для постраждалих в теракті та для їхніх родин. Дуже сподіваюся, що глядачі наші долучаться до написання петиції. Обов'язково, що потримаємо QR-код, за яким можна перейти на сайт петиції, підписати цю, прочитати текст і ще раз нагадати собі про те, що сталося в липні, наприкінці липня 2022 року. Ксенія, я дуже дякую вам за цю розмову. Звісно, продовжуємо висловлювати співчуття і продовжуємо пам'ятати про усі ті звірства, які Росія продовжує чинити із українськими і військовими, і військовополоненими, і з українськими цивільними. Дякую вам. Тримайтесь, будь ласка. Ксенія Прокопенко, сестра вбитого в Оленівці військовополоненого, була з нами на прямому зв'язку. Я б хотіла, аби ми ще раз з вами на QR-код переглянули. Зараз попрошу нашу команду показати його. За цим посиланням ви можете попросити президента у майбутньому започаткувати на державному рівні Дні скорботи та вшанування пам'яті захисників, страчених внаслідок теракту у колонії номер 120 у СМТ Оленівка. Просять про це родини захисників України, просять владу започаткувати на державному рівні 28 та 29 липня, власне кажучи, у ніч на другу дату і трапився ось цей теракт, започаткувати скорботні дні і вшанування пам'яті захисників. Частину цього повідомлення зацитую вам. Ми хочемо, щоб ці дні пам'ятали українці через покоління, аби щоб віддавали шану військовим, які обороняли місто Маріуполь, та за наказом вищого військового керівництва України вийшли із заводу «Азовсталь» у період з 16 по 20 травня 2022 року. І всупереч домовленостям та гарантіям збереження життя та здоров'я –
були вбиті росіянами. Пройшло чимало часу із теракту, однак Росія досі не понесла покарання за скоєний злочин проти військовополонених. Поранені захисники досі перебувають у полоні. Ідентифікація тіл загиблих героїв досі триває. Дивіться, потрібно 25 тисяч підписів, станом на зараз є 14 тисяч 922, а залишилося до кінця збору 39 днів. Ми щойно оновили 14 тисяч 923, хтось один уже підписав петицію. Я закликаю вас перейти за QR-кодом, підписати цю петицію, бо, знаєте, повсякчас питаємо себе, що ми можемо зробити для того, аби Росія сповна отримала покарання, аби Україна завершила цю російсько-українську війну. І от бачите, ще один спосіб допомогти полеглим героям, допомогти військовополоненим і найголовніше допомогти родинам військовополонених і загиблих героїв в Оленівці, дні вшанування і скорботи. Це дуже важливо, це допоможе нам як нації не забувати про ті звірства, які чинила Російська Федерація. За QR-кодом можете приєднатися, ну або ж знайти цю петицію на сайті президента. Називається вона «Започаткувати на державному рівні дні скорботи та вшанування пам'яті захисників, страчених внаслідок теракту в колонії номер 120 СМТ Оленівка». Якщо введете дні скорботи та вшанування пам'яті загиблих захисників СМТ Оленівка, обов'язково знайдете цю петицію на сайті президента. Закликаю вас приєднатися або за QR-кодом, або за пошуком у ваших пошуковиках. Приєднатися до цієї петиції для того, аби, направду, продовжували і ми з вами пам'ятати про те, що росіяни, оті погані слова, які є на думці, але які Нацрада, на жаль, не пропустить, а може нас ще діти дивляться. Добре, ми ж з вами продовжуємо нашу ефірну годину, і зараз ще трохи про окупантів поговоримо, але про їхню поведінку уже на півдні нашої країни, на тимчасово окупованому півострові. З нами вже на зв'язку заступник генерального директора Українського інституту Аліма Алієв. Аліма, вітання вам і дякую, що приєднуєтеся до нашого ефіру. Вітаю, доброго дня. Крим. Тимчасово окупований півострів, де росіяни, на жаль, на превеликий жаль, далі проводять терор цивільного населення. Кримські татари у них теж піддаються репресіям у дуже і дуже великих кількостях отих українців, які залишаються у тимчасовій окупації. Ну і з'явилася інформація, що напередодні, на 1 вересня у Криму, де гауляйтер Аксьонов запевняє, що все у нього там іде за планом, впустили тільки першокласників і одинадцятикласників, і навіть батьків не впускали. Що відомо вам про ці заходи безпеки, чи то пак небезпеки, і як 1 вересня минуло для кримчан? Власне, Крим 9,5 років живе в такій інформаційній шизофренії. І вона посилилась, власне, після Великої війни, та після повномасштабного вторгнення Росії, бо окупанти намагаються максимально з одного боку зачистити інформаційне поле, розповідати про а з іншого боку розповідати про сильну армію, що в Криму нічого не відбудеться, не буде жодних військових дій. Та. Але ми бачимо, як направду вони бояться. І рознарядка була по школах, і це стосується не лише 1 вересня, таке було і на останній дзвоник, коли були лише перші 11 класи, також 4-9 в деяких школах був присутній. Батьки в деяких школах були допущені, в деяких не були допущені, та, але це знову ж таки ці превентивні заходи, як вони кажуть, в зв'язку із ситуацією. От це формулювання в зв'язку з ситуацією, да, як вони кажуть, а воно в них постійно діє. З іншого боку, знаєте, що важливо сказати, що дивлячись на інформаційний простір, то, наприклад, про вибухи на мисі Тарханкут або в Керчі
так звані кримські медіа не пишуть. І в інформаційному полі це зачищається. Так? А з іншої сторони ми бачимо в історії з першим дзвоником. Якою загалом зараз є ситуація у Криму? От частково ви вже про це розповідали, але якщо ми пригадаємо останні деталі, це безпілотники, які по Криму літають ледь чи не кожен божий день. Це влучання у важливі стратегічні об'єкти для росіян. Це, звісно ж, спецоперації Головного управління розвідки Міноборони України, про які ми дізналися на День прапора напередодні Дня Незалежності. Це навіть захід наших розвідників на територію Криму. Воно якось впливає на ту загальну атмосферу? Чи все ж таки вони от все ще сподіваються, що нічого не буде, все йде за планом, півострів під захистом? І я не знаю, можливо, вони уповають на той факт, що чимало там міжнародних експертів для Путіна Крим називають сакральним. Власне, сакральним і те, що Росія намагається от постійно сакралізувати і в своїй дійсності, це Крим, і навіть оцей так званий Керченський міст, це є одним з головних стовпів цієї сакралізації, та оцей зв'язок. Тому по цьому мосту ми бачимо постійно якісь новини, навіть цієї ночі там. Вони відрапортували, що було тричі, здається, атака дронів. Так? А власне важливо сказати про те, що вони от цю інформаційну тишу змінюють на інші повідомлення і затримання кримських татар. Ви пам'ятаєте, як власне тиждень тому затримали 23 кримських татарина та і кримських татарки, яких потім загнали в СІЗО і повісили штрафи, та і потім був суд. І знову ж таки далі були обшуки в інших кримських татар, і це про звинувачення в тероризмі та екстремізмі. Та тобто окупанти і далі намагаються, знаєте, от будувати цю свою логіку, що вони борються з терористами і екстремістами в Криму, мусульманськими кримськими татарськими кримсько-татарськими. Тут з'явилася новина напередодні, що звільнені після арешту кримські активісти, про яких ви щойно розповіли, вони продовжують виходити до будівель так званих судів. Ну, бо просто судами ми те, що в Криму, назвати не можемо. А вони продовжують влаштовувати своєрідні акції протесту. Загалом, як окупаційна влада ставиться до ось цього спротиву і кримських татар? Адже ось ці репресії, вони тривають ще з 2014 року. І як загалом ставляться до усіх тих протестувальників, партизанів, які зараз діють на території півострова? Ну, власне, вони величезну кількість кримінальних та адміністративних справ, та це про сотні, говориться, відкривають по так званій статті дискримінації з російської армії. Та? І це від танців під українські пісні до, власне, там, прояв українськості будь-який. А якщо ми говоримо про активістів, в тому числі активістів Кримської солідарності, національного руху кримських татар, та, які, ну, слухайте, 9,5 років, як виходили в підтримку до будівель так званих судів, так і далі вони будуть це робити. І в російській логіці цього не зрозуміти ніколи. Та, бо коли в тебе рабська логіка, ти думаєш, що ти один раз налякав, і всі інші поховались по норах. Та в кримських татар, ну, як і в українців, так воно не працює. Та. Тому кримські татари будуть далі виходити, а окупанти, на жаль, далі будуть тиснути. Упродовж усього, що відбувається зараз на тимчасово окупованому півострові, є одна тема, яка, мені здається, з 24 лютого 22 року стала достатньо філософською і риторичною. Це от спроби України знищити Керченський міст, так, ну і ось ці заяви від українського керівництва про те, що Керченський міст – це незаконна забудова і вона обов'язково має бути знищена. Росія посилює захист переправи, окупанти знову
Ростову заявили, що Україна намагалася обстріляти міст. У соціальному плані обстріли Керченського моста, вони мають якесь значення? Вони додають, можливо, трохи тривожності тим росіянам, які переїхали на півострів, колаборантам, окупантам, які зараз там перебувають? Цей міст має значення не лише символічне, очевидно, ще має значення військово-економічне, бо через нього переправляється військова техніка окупантів та і сама регулярна армія Росії. Також, якщо ми говоримо про соціальне значення, звісно, так, коли вони цей міст зараз дуже регулярно закривають та розуміють, що атаки, чим далі, тим більше цих атак буде, і Україна досягне своєї мети. Але люди, які сьогодні, знову ж таки, знаходяться в цьому інформаційному вакуумі, хоча це дивно в 21 столітті, да, але вони там дивляться, читають російські ті канали і російські новини, то для них все спокійно. Люди, які живуть безпосередньо десь поруч, і це потім пишуть в соцмережах, то от їм дійсно в них є така тривога. Та? Але історія в тому, що навіть їхні пости там в соцмережах, їхні коментарі в соцмережах, далі ці російські тролі і боти просто намагаються знівелювати. Кирило Буданов у своєму великому інтерв'ю, одному з останніх для Радіо Свобода, розповідав про те, що не так сильно виїжджають із Криму росіяни, окупанти і колаборанти. Назвімо це, як би нам усім хотілося. Звісно, мабуть, поменшило їх трохи, особливо туристів, під час повномасштабного вторгнення, мабуть, після того, як от ті самі безпілотники почали залітати на територію півострова, можливо, після того, що траплялося на Керченській переправі. Але чи могли б ми от так трохи порівняти, як зараз виглядає отой туристичний в лапках сезон, як це називає іноді Аксьонов, як це називають різні турагентства, у порівнянні з тим, як він виглядав до повномасштабного вторгнення Росії в Україну? Так, очевидно. І знаєте, тут ми маємо говорити про те, що цей званий кримський турист, його профіль змінився, бо в Криму є туристи. Але ці туристи, ми маємо розуміти, Росія звозить з новоокупованих українських територій. І це, по факту, наші громадяни, яких туди Росія або заманює, або привозить. Самих російських туристів, які так безтурботно намагаються приїхати відпочити до Криму, теж є, але їх стає менше. Так? І, очевидно, люди, які там хоч якісь критичні мислення мають, вони розуміють, що Крим дедалі стає територією небезпеки як для окупантів, так і для колаборантів, так і тих, хто позаселявся на нашій землі після 2014 року незаконно. Аліме, завершальне питання нашої з вами розмови, воно стосується безпеки і кримських татар, і інших українців, які зараз перебувають на півострові. Те, що вони після СІЗО виходять на акції протестів, це героїчно і це потребує неймовірних зусиль, зважаючи на той факт, що вони вже 9 років живуть під тиском, під гнітом Російської Федерації і її цинічних методів розправи. Які зараз рекомендації для активістів, для українців, які залишаються на півострові. Стосовно їхнього перебування, там, можливо, стосовно їхнього виїзду, ну, звісно, ті деталі, які от безпечно озвучувати в нашому ефірі. Власне, очевидно, є багато рекомендацій, які я не буду озвучувати, які ми даємо, але, ви знаєте, важливо розуміти, що люди на окупованих територіях набагато краще і глибше розуміють, як їм діяти. Та? І тому деколи вони нам дають рекомендації, це правильно. Та? Про що говорити, про що не говорити. Щоб питання безпеки для них було, щоб їхня безпека була більш-менш не під загрозою.
Скажу важливу річ, ми постійно це комунікуємо про повістки, наприклад, які окупанти і далі будуть давати. Та ці повістки в жодному випадку не потрібно брати і не потрібно приходити в ці військкомати, бо окупанти відправляють цих людей одразу на фронт, бо, слухайте, це люди з окупованих територій, для них не є жодної цінності. І єдину рекомендацію, яку я даю і моїм друзям, колегам, знайомим в Криму, і за якою я намагаюся сам жити, просто діяти і жити по совісті. І не колаборувати. Це дуже важливо. І не лише чекати українську армію, а допомагати вже робити правильні речі. Дуже і дуже важлива рекомендація, так, але зрештою, аби вони всі у безпеці перебували і дочекалися українських сил оборони у тимчасово окупованому півострові. Ми всі в це щиро віримо, допомагаємо силам оборони, вболіваємо за них. А вам, Аліме, дякую за цю розмову, дякую, що знайшли час для цього суботнього ефіру. Алім Алієв, заступник генерального директора Українського інституту, був з нами на прямому зв'язку, говорили за ситуацію в Криму, якою вона є станом на зараз. Репресії продовжуються, але окупантам все тривожніше і тривожніше стає. Тож, не гріх буде обговорити зараз ситуацію на українських фронтах. Але перед тим, як знову повернемося до півдня, важлива інформація з центральної України, з східної України. Давайте про все потрошки. Перш за все, я нагадаю, що об 11:15 про повітряні сили ЗСУ оголосили, що у Дніпропетровській області є ракетна небезпека. Згодом у Кривому Розі пролунали вибухи. З'явилася офіційна інформація від голови Криворізької РДА Ситниченка Євгена. Він говорить про те, що у Криворізькому районі спрацювала протиповітряна оборона. Все під контролем. Про це також повідомляє тамтешній міський голова. Говорить про те, що конкретика буде пізніше, але зараз усе під контролем. Тепер ми з вами до Київщини переходимо. Маємо важливу інформацію від командувача об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Сергія Наєва. Він повідомляє, що зустрівся з особовим складом мобільної вогневої групи з протиповітряної оборони, яка працює безпосередньо на київському напрямку. Саме ці воїни днями збили з переносного зенітно-ракетного комплексу «Стінгер» крилату ракету. Наслідки її влучання, розповідає Сергій Наєв, були б жахливими як для цивільного населення, так і для об'єктів критичної інфраструктури. Подякував їм за бойовий дух, успішну організацію та забезпечення захисту українського неба, нагородив відзнаками. Я пропоную коротко переглянути, як це було. Ну, яке відчуття? Відчуття, розумієш, що прикриваєш дуже багато людей і ні одного дитину. Після того, що вже надивилися, скільки людей вже пострадало, погибло, то як би собі навіть і не простив би, якби її пропустив. Команда состоїть з 4 чоловік. Є у нас старший позиції, він слідкує за по спеціальному прибору, він слідкує, откуда йде ракета. Він дає напрямок. Ну, один в полі не воїн. В будь-якому випадку мені підказують і коригують мною. Даним підрозділом ми збили дві цілі, один шахіт і одну крилату ракету. От. Ну, що відчуваю? Це прості хлопці, які в силу обставин змушені займатися тепер військовою справою. Дуже багато залежить від взаєморозуміння, там, той співпраці саме в той момент. Тому це молодці. Просто, ну, це, цим словом, можливо, не до кінця передається. Це справжні наші такі. Українці, громадяни, от вони справжні. Можливо, це ключове буде слово. Конкретно ця мобільна вогнева група, яка має на озброєнні переносний зенітно-ракетний комплекс «Стінгер», вона за останні 2 тижні збила 2 засоби повітряного нападу. Це «Шахет» і 30 серпня ракета «Х-101». Їх ефективність дуже-дуже висока. Я щиро подякую вам, хлопцям,
та впевнився, що вони підготовлені. Ми не стоїмо на місці, робимо все для того, щоб підвищити ефективність. Дякуємо нашим захисникам і захисницям, які тримають над нами небо, а під нами землю. Так, вкотре в соте, мабуть, якщо не в мільйонне, нагадаю собі і нагадаю вам, як ми просили оце на початку повномасштабного вторгнення НАТО «Close the Sky», і виявилося, що от найкраще Sky над нами закривають саме українські військовослужбовці. Тож, коротко зараз оглянемо і ситуацію на східному, на південному напрямку. Починаємо із Бахмутського. Там противник вів безуспішні наступальні дії у районі Курдюмівки, що на Донеччині. Завдав авіаційних ударів у районах Ступочків, Білої Гори та Нью-Йорка на Донеччині. Від ворожих артилерійських обстрілів противника постраждали понад 20 населених пунктів. Зараз з вами коротко також переглянемо і успіхи наших військових саме на східному напрямку, адже під Солидаром українські військові знищили танк. Дивимося, як це було. Авдіївському напрямку тим часом противник вів безуспішні наступальні дії у районах Сєвєрного, що на Донеччині ворог завдав артилерійських та мінометних обстрілів по 20 населених пунктах. На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії у районі Красногорівки, що на Донеччині. Артилерійських обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів. І уявіть собі просто, що така величезна кількість населених пунктів від артилерії, від мінометів і від різних видів озброєння, а це іноді також і авіабомби, адже росіяни продовжують здійснювати авіанальоти. Потерпає велика кількість населених пунктів і потерпають люди, які з різних причин залишаються у цій прифронтовій зоні. До шахтарського напрямку переходимо. Там ворог завдав авіаційного удару у районі Старомайорського, що на Донеччині. Від артилерійських обстрілів противника постраждали понад 15 населених пунктів. Ось так зараз виглядає Вугледар, ось так зараз виглядає місто, до якого росіяни не можуть дотягнутися своїми огидними, жахливими, рускомірними, як вони це називають, руками, але до чого не можуть дотягнутися, усе активно обстрілюють і намагаються знести з лиця землі. На Запорізькому напрямку ворог завдав авіаційного удару у районі Малинівки, що у цьому регіоні. Від артилерійських обстрілів противника постраждали понад 20 населених пунктів. На Херсонському напрямку від ворожих обстрілів постраждали понад 10 населених пунктів, серед них Дучани, Береслав, Херсон безпосередньо, Велетенське та Ольгівка, що на Херсонщині. Водночас українські сили оборони продовжують ведення наступальної операції на Мелітополі. Тополівському напрямку закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби і продовжують нищити і ворога, і його майно. А для того, аби на півдні нашої країни ворогів ставало все менше і менше, техніки їхньої ворожої, яка обстрілює, теж ставало все менше і менше, я закликаю вас долучитися до нашого збору, який триває. Нагадаю, що наша головна редакторка сайту 24-го Анастасія Зазуляк оголосила збір на позашляховик, генератор і зарядну станцію для 128-ї бригади. Це аеророзвідники, вони зараз перебувають, власне, на Запорізькому гарячому напрямку. Ми з вами чули велика кількість і обстрілів, велика кількість спроб ворога штурмувати українські позиції. Аеророзвідка – це, я нагадаю, очі наших захисників, наших сил оборони, які дозволяють коригувати артилерію, міномети, інші види озброєння, дозволяють побачити, де ворог ховається або де ворог перебігати намагається. Ну і, відповідно, рятує життя і наших захисників. Дуже закликаю вас долучитися до цього велетенського збору, адже ціна його, ціна усього того добра, яке маємо військовим передати, 450 тисяч гривень, але з вашою допомогою ми зібрали уже 92%. У цифрах це 394 тисячі 624 гривні 87 копійок. Я дуже сподіваюся, що вдасться нам закрити цей збір нині, ще, як то кажуть, до Святої Неділі. 450 тисяч, от зараз потрібно 50
5, трохи більше 55 тисяч. Дуже сподіваюся, що ви долучитеся до цього збору за QR-кодом або посиланням, яке бачите на екрані. Кожен внесок, навіть якщо він невеликий, дуже і дуже важливий, бо він наближає нас до... Щоб не зурочити, раптом нас вороги дивляться, казати того вголос зараз не буду. Але я впевнена, що у нас на всю країну одне бажання, і можемо його пришвидшувати потрохи, якщо допомагаємо, долучаємося до зборів, до цього, який зараз бачите на екрані, чи до тих, які є у ваших стрічках соцмереж. Дякую вам за кожен ваш внесок на цій філософській ноті. Робимо невеличку паузу, після якої обов'язково повертаємося до цієї студії, тож не перемикайтесь.